Не лише молитовно, а й фінансово. Релігійна громада села Дебеславці придбала дрон для українських захисників. Кошти, а це майже 70 тисяч гривень, зібрали за час Коляди. Безпілотник передали військовим. Разом з ним, завдяки волонтерам та усім небайдужим, вони отримали і реп-станцію. Мешканці Дебеславців допомагають українським захисникам із першого дня війни. Напередодні вони передали нашим військовим 3 автомобілі та 10 тисяч гривень. Люди збирають кошти самотужки, допомагають односельці з-за кордону, а ще роблять спільні справи. Зокрема, колядують. Цього року парафіяни церкви Святого Миколая Української греко-католицької церкви у такий спосіб зібрали майже 70 тисяч гривень. В часі Богоявлінських свят саме ми здійснювали цю коляду. І вона служить для потреб Збройних сил України. Так, ми якраз за ці кошти закупили ось цей Mavic, цей авіаційний комплекс. Сумарно ми зібрали близько 70 тисяч були долар, євро, так і сумарно, то вона десь приблизно так вийшла. В кінцевому там ще також долучилися жителі села Дебеславці. І за кордону, і в кінцевому результаті вийшло закупити ось цей авіаційний комплекс. Також нашим військовим передали реп-станцію. Збір коштів для її придбання розпочали кілька тижнів тому. Тепер вона допомагатиме у боротьбі з окупантом, розповідає волонтер Андрій Колісник. Декілька тижнів тому ми почали збір на реп-станцію, яка буде для 10-ї бригади. Ми збір закрили успішно. Реп-станція потрібна для того, щоб, грубо кажучи, заглушувати зв'язок для FPV-дронів і для мавіків різних, щоб вони втрачали зв'язок і зберігати життя для наших військових. Безліч необхідних речей для українських захисників вдалося передати на передову завдяки волонтерові Ігорові Коліснику. Коломиянин допомагає їм ще з 2014 року. Каже, зараз з одного боку легше, бо є вибір, зокрема, дронів, але з іншого важче, адже вони коштують дорого, а деколи можуть виконати лише одне завдання. Вони є втрати, розхідний матеріал, ціна немала, поверх 2000 євро, але це є розхідний матеріал на фронті. Тепер під час авдіївського наступу наших друзів москалів втратили за день 3 безпілотники таких хлопців. Ну, воно себе оправдало, була розбита колона москальська наступальна. Тобто воно навіть, я рахую, 3 оправдує, якщо один танок зіб'ють. Щоб купляти якомога більше дронів, які стали невід'ємною частиною війни, треба чимало грошей. Тому, як розповідає Ігор Колісник, треба думати про шляхи їхніх надходжень. Один із них, який вигадали наші волонтери, це виготовляти сувеніри на військову тематику. Вони власноруч роблять унікальні годинники. Трошки займаємося виробництвом сувенірів військових на військову тематику. Продаємо, даруємо, хто нам донатить, безкоштовно віддаємо. Трохи десь за кордон попадають наші сувеніри. З 14-го року, відколи почалась війна, скажімо, повномасштабно почалась не в 14-му, але багато друзів у мене служить у 10-й бригаді. Так вони сформувалися практично в один же кістяк у одному підрозділі. Це самохідний артилерійський дивізіон. І я з ними так працюю, стараюся всім допомагати, хто там звертається, кажу, от і на медицину трохи передавали, але вже налагоджені відносини, я знаю, що налагоджена логістика доставки, вони звідти передають якісь відстріляні боєприпаси, які ми використовуємо на сувеніри. Ні дронів, ні реп-станції забагато не буває, кажуть військові. Це сучасна війна, де застосовують усі види сучасного озброєння і, зокрема, безпілотників. Вони дороговартісні, їх треба багато. Але дрони рятують життя і нещадно нищать ворога. Це дуже потрібна річ, бо захищає наших хлопців. Зараз дуже противник використовує FPV-дрони. І станція РЕП дуже допомагає, бо вона не дає їм дійти до цілі. Він бачить ціль і його починає мутити той дрон і падає, і дуже захищає наших хлопців. Дрони потрібні для розвідки. Зараз ви, може, вже бачили в інтернеті, як скидають гранати. Дрон це дуже так само очі піхоти, дається на випередження працювати, замічати якісь групи ворога. Це дуже потрібно зараз річно. FPV-дрони, у розвідувальні дрони – це прості мавіки. І станції РЕП – це теж дуже сильно потрібна річ. Натомість військові привезли подяку церковній громаді Дебеславців за ту допомогу, яку вони надають українським захисникам.